Добрый день, уважаемые гости нашего пресс-центра, журналисты, зрители. Сегодня в городском пресс-центре Одессит отчет Департамента труда и социальной политики Одесского городского совета о работе в 2020 году. Отчет представит директор департамента Елена Китайская. Елена Петровна, пожалуйста, вам слово. Доброго дня. Ну, я, по-перше, дуже вдячна, що сьогодні тут багато представників засобів масової інформації, бо теми, які стосуються соціального захисту, вони завжди є актуальними. Якщо казати про діяльність Департаменту праці та соціальної політики Одеської міської ради за 2020 рік, то ми продовжували виконувати свою діяльність, реалізовувати державну соціальну політику на рівні міста. Це стосувалося призначення різних допомог сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, субсидії, пільги, реабілітація, забезпечення технічними засобами і таке інше. Додатково реалізовувались міські програми соціальної підтримки. Це як додаткова гарантія до державних виплат, а також увага приділялася створенню умов для інтеграції осіб з інвалідністю у суспільне життя, створення середовища рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, а також попередження домашнього насильства, протидія торгівлі людьми та розвиток системи надання соціальних послуг на рівні громади. Це останнє, то що сьогодні в умовах децентралізації потребує уваги з боку громади. Що стосується діяльності в сфері соціально-трудових відносин і зайнятості, бо саме це одне з здійснення саме цих заходів є ефективним при реалізації вже самих соціальних програм. На жаль, карантин, він внес свої корективи, і обмежувальні карантинні заходи, вони вплинули і на ринок праці в місті Одесі, і, на жаль, не в кращу сторону. В минулому році збільшилась вдвічі кількість осіб, які звернулися до Державного центру зайнятості і стали на облік як безробітні. Загальна кількість таких людей – 11 800. В той час, коли в 2019 році це було трішечки менше 6 тисяч осіб. Заходи, які вживалися в рамках реалізації міської програми зайнятості, вони в першу чергу стосувалися можливості залучення до роботи тих осіб, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, які не можуть знайти швидко роботу, але потребують підтримки. Тому в рамках програми зайнятості було запроваджені громадські роботи за рахунок міського бюджету, і в минулому році 215 безробітних працювали в установах міста, в першу чергу в установах соціального напряму. З бюджету міста на це було використано майже 500 тисяч гривень. Що стосується осіб, які не можуть знайти роботу, бо не завжди та професія, яка є в особі безробітної, вона на ринку праці має попит. Тому приймалося рішення щодо перенавчення таких осіб, і в минулому році продовжилась робота щодо перенавчання осіб, які перебувають на ринку зайнятості. А також така категорія, яка сьогодні потребує більш такої пристальної уваги, це особи із числа учасників антитерористичної операції. І в минулому році 29 учасників антитерористичної операції за рахунок державних коштів змінили свою професію, підвищили кваліфікацію, і через департамент соціальної політики вони мали змогу пройти таке навчання. Що стосується мінімізації негативних наслідків по відношенню до малого і середнього підприємництва, то ви знаєте, що була запроваджена можливість виплати допомоги по частковому безробіттю, і такі виплати проводились Державним центром зайнятості. Це дало можливість зберегти майже 4,5 тисячі осіб свої робочі місця.
Продовжилась робота по соціальному партнерству, і, мабуть, Одеса – це одне із міст, яке проводить тристоронній діалог. Це діалог між владою, між роботодавцями та профспілками. Продовжується працювати тристороння рада при Одеському міському голові, і в минулому році була прийнята територіальна угода на 2020-2022 роки, яка спрямована на вдосконалення трудових відносин між роботодавцями, владою та профспілками. Продовжилась реєстрація, повідомча реєстрація колективних договорів. І в минулому році кількість таких звернень, воно збільшилося. 484 учасника колективно-трудових відносин звернулися до повідомчої реєстрації. Реєстрацію в 2019 році було 404 звернення. По соціальній підтримці окремих категорій населення ми розуміємо, що основна допомога йде за рахунок державного бюджету, і різні соціальні виплати і соціальна підтримка в минулому році в місті Одесі була профінансована, і загальний обсяг фінансування за рахунок державного бюджету – це більш ніж 1,5 мільярда гривень на різні види допомог. Що стосується загального фінансування з урахуванням бюджетів всіх рівнів, тобто і обласного бюджету, і місцевого бюджету, то майже 2 мільярди 300 мільйонів було спрямовано в місті Одесі саме на заходи соціальної підтримки мешканців. Основні виплати з державного бюджету – це виплати допомоги, які виплачуються різним категоріям. І в минулому році було профінансовано на виплату соціальних допомог 1 мільярд 75 мільйонів. Це на 86 мільйонів більше, ніж у 2019 році, бо були запроваджені нові види допомог. Було збільшено розміри деяких виплат, враховуючи збільшення прожиткового мінімуму, а також відповідних змін до законодавства. Виплачувалась виплата ветеранам війни до 9 травня, соціальні стипендії студентам, допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, тому що, незважаючи на карантинні заходи, всі виплати, які були призначені внутрішньо переміщеним особам, вони продовжувались вже автоматично без звернення, і тому навіть коли ситуація така, що людина сьогодні знаходиться виїхала на територію непідконтрольну і не повернулася, то виплата буде продовжуватись, поки не закінчиться карантин. І кількість внутрішньопереміщених осіб в місті Одесі, вона досягає майже 30 тисяч осіб, які мають статус внутрішньопереміщених осіб. Виплачувалися виплати громадянам, які мали статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це і допомога на оздоровлення, допомога на харчування і таке інше. Ну і в умовах зростання тарифів на житлово-комунальні послуги традиційним залишається допомога, і вона основна допомога на оплату житлово-комунальних послуг – це субсидії. В минулому році на субсидії витрачено 166,4 мільйона гривень. Це на 100 тисяч більше, ніж було в минулому 2019 році. Хоча кількість осіб, які сьогодні отримують субсидію в порівнянні з 1 січня 2020 року, на 1 січня 2021 року кількість зменшилась майже на 2 тисячі осіб. І складає сьогодні 22 тисячі. Щодо призначення пільгівників в єдиному державному реєстрі по місту Одеса сьогодні 171 тисяча осіб, проте пільгу отримують 41 тисяча. Це пов'язане з тим, що сьогодні призначається або пільга, або субсидія.
По-перше, по-друге, багато пільг призначаються з урахуванням доходу. Наприклад, якщо це дитина війни, а це найбільша категорія пільговиків, то пільга призупиняється, якщо розмір пенсії або доходу людини перевищує там чуть більше 3000 гривень, тобто є обмеження. Нагадаю, що і субсидії, і пільги в нас виплачуються в монетизованому вигляді. Майже 90% субсидіантів отримують пільгу, субсидію в готівковій формі. Тобто вона приходить на рахунок людини, які вказано, або через поштове відділення, і вже людина сама сплачує за житлово-комунальні послуги, а в рахунках виставляється повністю без будь-яких знижок. Теж стосується і пільговиків, хоча у пільговиків кількість осіб, які отримують готівковою, вона менше, бо певна частина ще йде виплати в безготівковому монетизованому вигляді через Ощадбанк. Ми рекомендуємо пільговикам все ж таки переходити на монетизовану грошову виплату, бо так зручніше мати вплив на свої проплати. Бо коли йде безготівкова виплата через Ощадбанк, для того, щоб бачити, на які виплати було перераховано, на які види житлово-комунальних послуг було перераховано виплату, то треба заходити в кабінет Ощадбанку. Тобто для людей похилого віку це не дуже зручно. Тому, якщо виплата йде вже в готівковий, там можна вже бачити і чітко розуміти, що необхідно платити за житлові комунальні послуги. Оскільки це монетизована виплата, то вона є як допомогою, так і дисциплінуючим таким впливом на наших пільговиків і субсидіантів, бо передбачає, що якщо призначена або субсидія, або пільга, то не повинна бути заборгованості. Якщо заборгованість більше ніж 3 місяці, то ці виплати призупиняються або переводяться в безготівковий вигляд. І це по-перше, а по-друге, вона сьогодні стимулює для впровадження енергозберігаючих технологій і економію наших ресурсів, бо вся зекономлена сума може залишитися людини, і вона вже може її витрачати на свій розсуд, на будь-які потреби, які у людини є. Тобто це також впливає на економію ресурсів для населення. Необхідно сказати, що ми, зважаючи на карантин, в минулому році продовжувалося санаторне лікування наших пільговиків, і у нас було виділено 122 путівки ветеранів війни, це путівки в санаторії Міністерства соціальної політики, а також було заключено договори з санаторно-курортними закладами, в які бажали їхати особи з інвалідністю, особи, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, учасники антитерористичної операції. Тобто при зміні порядку санаторно-курортного лікування людина сама вже обирає санаторій, ми заключаємо тристоронній договір, і вже людина отримує те оздоровлення в тому місці, де вона бажає, відповідно до її профілю. Додатково до санаторно-курортного державного лікування передбачались кошти в міській програмі, і ми майже 2,8 мільйона було надано в вигляді компенсації за санаторно-курортне лікування 365 нашим ветеранам праці, бо в програмі є ветерани праці, в державному ветерани праці не мають права на пільги в санаторно-курортного лікування, і особи, які постраждали від Чорнобильської аварії. Для осіб з інвалідністю через Департамент праці та соціальної політики було профінансовано технічні засоби реабілітації, і в минулому році це склало майже 38 мільйонів, хоча в порівнянні з попереднім роком це майже на 10 мільйонів менше. Але все ж таки протягом року всі, хто потребував забезпечення технічними засобами реабілітації, це і протезно-ортопедичний
виробу, це і коляски, це і пристосування різні, то всі ці вони були профінансовані і виготовлені для наших осіб з інвалідністю. Додатково, знову ж за рахунок коштів вже міського бюджету, у нас передбачалась можливість для осіб, які є особами з інвалідністю, але вони для того, щоб продовжити своє активне життя, потребували виготовлення протезів більш функціональних, ніж це передбачено в граничних сумах державних програм, то за рахунок цього у нас в минулому році було трьом особам зроблені такі функціональні протези для того, щоб вони дійсно повернулися до активного життя. По реабілітаційним послугам, послуги отримують наші дітки з інвалідністю, це державна програма, і по державній програмі 127 дітей у нас були в різних реабілітаційних центрах. І за рахунок міського бюджету також є окреме фінансування. 200 наших діток отримали реабілітаційні послуги на суму майже 8 мільйонів. Я перепрошую. Основна міська програма, яка реалізується в місті, стосується всіх вразливих верст населення. І в минулому році на реалізацію різних виплат і щомісячних, і одноразових, а також на різні цілі, на лікування, на оплату житлово-комунальних послуг, на ремонти було по програмі профінансовано 403 мільйона, і це на 25 мільйонів більше, ніж було в 2019 році, і допомогу отримала майже було 300 тисяч мешканців міста. Це була така кількість осіб. Чому? Тому що деякі виплати проводилися, спасибо, проводилися автоматично. Наприклад, автоматично було проведено в листопаді та грудні виплата на житлово, на тепло по 400 гривень непрацюючим пенсіонерам з розміром до 2 тисяч гривень. Тобто, коли йдуть масові виплати, то кількість тих, хто отримує допомогу, вона збільшується. По міської програмі основні виплати, які сьогодні найбільш такі популярні, це можливість отримати одноразову допомогу на вирішення будь-яких питань. В першу чергу це стосується лікування та можливості проведення оперативного втручання. А також те, що в нас передбачається на підтримку оплати за житлово-комунальні послуги. Це допомога на погашення заборгованості одноразова для осіб, для сімей, які не мають змоги проплатити за житлово-комунальні послуги, мають борги, і до 10 тисяч на сім'ю можна отримати допомогу, погасити ті борги. Минулому році, враховуючи карантин, враховуючи пандемію, були внесені зміни до міської програми і були передбачені деякі заходи, які стосуються саме карантину. Наприклад, була запроваджена одноразова допомога для медичних працівників, і ті медичні працівники, які захворіли на ковід, вони отримали одноразову допомогу 10 тисяч гривень. Сім'ї медичних працівників, які померли від коронавірусної інфекції, 100 тисяч гривень. Минулому році такою допомогою скористалася 625 осіб, це із них 6 сімей, де, на жаль, були медичні працівники померли внаслідок ковіда. В рамках територіальних центрів було запроваджено можливість нашим підопічним забезпечення засобами індивідуального захисту, це і захисні маски, гумові перчатки, дезінфікуючі засоби, а також була проведена
робота щодо забезпечення наших підопічних продуктами харчування разом з волонтерськими організаціями. І тоді дійсно і волонтери, і громадські організації, вони дуже активно приймали участь, вони створювали відповідні бригади, які розвозили по домах наших осіб похилого віку продуктові харчові набори. Майже 29 тисяч таких наборів було в прошлому році видано нашим особам, які потребували допомоги. Також в минулому році було прийнято рішення, і всі особи, які досягли 60-річного віку, це група ризику по всім нормативним документам, і вони були забезпечені одноразовими наборами, там також були засоби індивідуального захисту, медичні препарати такого загального вживання і маски для того, щоб в умовах пандемії не тільки надавати допомогу, хто вже захворів, але в першу чергу створювати умови для нерозповсюдження коронавірусної інфекції. В минулому році продовжували працювати наші комунальні установи, і сьогодні ми маємо такі установи, як центр реабілітації для осіб з вадами психофізичного розвитку, геріатричний будинок милосердя, центр матері і дитини, центр обліку бездомних громадян, а також центр інтеграції осіб без визначеного місця проживання, гуманітарний центр. І за напрямками вони продовжували надавати соціальні послуги для тих, хто звертався. В прес-релізі там є цифри, тому я не буду зупинятися. Якщо будуть питання, я відповім. Щодо створення умов для інтеграції осіб з інвалідністю у суспільне життя, то в минулому році продовжувалася реалізовуватись програма «Рівність». По програмі «Рівність» в минулому році було профінансовано 38 мільйонів. Це було майже в півтора рази більше, ніж у 2019 році. І основне, на що було спрямовані кошти, це на те, щоб підвищити конкурентоспроможність осіб з інвалідністю на ринку праці, закуповувалась комп'ютерна техніка. Минулому році отримала 69 дорослих і 31 дитина з інвалідністю таку техніку на суму по 1,5 мільйона. Окрім цього, ті сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю, вони не по медичним показникам не могли отримати санаторно-курортне лікування і бути направлені в реабілітаційні центри. Їм була надана одноразова допомога на реабілітацію і оздоровлення в розмірі 10 тисяч гривень. І загальна кількість осіб, які отримали 88 на таку допомогу. Для створення умов доступності в будинках, в яких, на жаль, іноді неможливо створити ні пандуси, ні якісь інші пристрої, то 6 осіб з інвалідністю, їм була надана допомога на придбання переносного пандусу, і таким чином була можливість створена для людей, щоб вони хоча б виходили на вулицю за допомогою цих пристроїв. Почала створюватися декілька років назад в місті Одесі система надання послуг раннього втручання, і за дуже короткий час ми дійсно досягли певних успіхів, які були оцінені на рівні держави. У нас є дитяча поліклініка номер 6, на якій був базі яких був створений центр раннього втручання. І в програмі «Рівність» передбачалась можливість тим батькам, діти яких знаходяться в системі раннього втручання, надати допомогу на закупівлю інформаційно-комунікаційних технологій для дітей, а також обладнання для позиціонювання їх дітей. Тобто це допомагало цим дітям
нормально розвиватися. Окрім цього, по програмі «Рівність» у нас продовжувалось навчання дітей з інвалідностями IT-технології. Це було заключено відповідні договори з Академією ШАХ, і на базі Академії ШАХ такі дітки, 17 таких діток, отримали відповідне навчання. По нашим установам, ну, якщо потрібна цифра, може, наприклад, можна зупинитися на нашому центрі соціальних служб. Це сьогодні одна із установ, яка надає соціальні послуги, і в минулому році 9 тисяч осіб скористалися такими послугами. Є сім'ї, які тільки отримують одноразові послуги, а є, які знаходяться під соціальним супровідом. І на сьогодні це базовий центр, який буде вже запроваджувати нові вимоги закону про соціальні послуги, і зараз ми міняємо положення про центр, будемо змінювати структуру, вводити в рамках центру посади соціальних менеджерів для того, щоб в місті була створена дієва система надання соціальних послуг, яка саме відповідала вимогам громади. Тому на сьогодні проводиться вивчення потреб громади, і вже за результатом вивчення будуть прийматися управлінські заходи для реалізації системи надання соціальних послуг. Територіальні центри соціального обслуговування, діючі в Одесі, а їх 4, вони забезпечують надання соціальних послуг, в першу чергу, особам, які є одинокими і які потребують сторонньої допомоги. На обліку в територіальних центрах відділення соціальної допомоги вдома перебуває 6 тисяч наших малозабезпечених громадян, а загальна кількість осіб, які отримують соціальні послуги через територіальні центри, в минулому році була 31 тисяча осіб. Це трішечки більше, ніж у 2019 році. Чому? Тому що в минулому році ми на облік брали навіть ті особи, які по положенню не мали права отримувати таку допомогу, але враховуючи коронавірус, то там вже були інші підходи для надання соціальних послуг. 2 роки в нас в складі нашого департаменту працює управління реалізації сімейної гендерної політики, і цей напрямок за останні роки він дуже актуальний, тому що, ну, і на рівні держави вживаються відповідні заходи, тому ми були змушені внести зміни до складу департаменту і створити таке управління. Що стосується сімейної політики, то в минулому році протягом року 646 багатодітних сімей було взято на облік, було видано відповідні посвідчення багатодітним сім'ям або були внесені зміни до цих посвідчень. Ми створили комісію по розгляду документів для присвоєння почесного звання мати-героїня, і в минулому році 4 десяткам за нашим поданням було присвоєно таке звання, а всього 214 мам-героїнь в нас сьогодні проживають в Одесі. Продовжувалась робота по забезпеченню пакунками малюка. Ви знаєте, що були проблеми, і, можливо, в минулому році, після того, як закінчилася пакунок малюка в натуральному вигляді, ми розпочали надавати цю допомогу в грошовій в еквіваленті 5 тисяч, але в кінці року повернули можливість все ж таки надання пакунка малюка в натуральному виді, і сьогодні ми продовжуємо видавати його вже в натуральному виді при народженні дитини. Кожна сім'я отримує такий пакунок малюка з відповідним набором для дитини. В минулому році продовжилось призначення допомоги «Муніципальна няня». Цією допомогою скористалися майже 2 тисячі мам, і в цьому році ця програма продовжує діяти.
для діток, дітей сирот, минулому році ми забезпечували їх компенсацію за рахунок державного бюджету, і на протязі минулого року придбали 10 квартир для тих діток, які отримали компенсацію з державного бюджету. Діти-сироти продовжують забезпечуватися, які перебувають на обліку в територіальних центрах, продовжують забезпечуватися допомогою на хлібобулочні вироби. І в минулому році 3,5 тисячі дітей отримали таку допомогу. В нашому соціальному центрі матері і дитини знаходяться сьогодні 11 жінок і 13 дітей. І за час перебування жінок там ще народилося 3 дитини в минулому році в центрі. Цей центр дає можливість забезпечити для мами, яка не має місце проживання, для того, щоб дитина не залишилася без батьківського піклування, мама може з дитинкою, або коли ще вона знаходиться, вона вагітна, перебувати в цьому центрі і потім до досягнення дитиною 2 років, а якщо вона не може далі вийти і працевлаштуватися і немає де йти, то ми по рішенню міської ради продовжили цей термін з 2 до 3 років. Тобто мама може з дитиною там знаходитися і отримувати весь комплекс послуг. Що стосується гендерного направлення, то в минулому році ми розпочали створення гендерного портрету міста. Ми приєдналися до хартії, Європейської хартії рівності жінок і чоловіків у житті громади міста, і зараз буде відповідно створюватися план дій для впровадження цих принципів. І продовжилась робота щодо надання послуг особам, які постраждали від домашнього насильства. На базі центру соціальних служб був відкритий центр денного, денний центр для осіб, пострадавших від насильства, а також центр, приют для постійного проживання, тимчасового проживання. Було придбано 3 автомобілі для мобільних бригад, які працюють в цьому напрямку. І враховуючи необхідність подальшому розвитку цих послуг, в минулому році було виділено приміщення нежитлове в Суворовському районі, де на даний час проводяться ремонтні роботи, і сподіваємося, що ми до кінця року відкриємо ще один приют для осіб, які постраждали внаслідок домашнього насильства. І в минулому році Одеса стала одним із 15 міст України, переможців конкурсу «Міста вільні від насильства». Ми продовжуємо реалізацію проєкту разом з фондом ООН у галузі народонаселення. І дуже багато планів для реалізації нових проєктів в місті Одесі. Створення ПАПА-хабу, розвиток системи протидії насильству по різним структурам. І найближчим часом буде проведений відповідний круглий стіл, і ми будемо, мабуть, давати звіт вже на рівні Києва по роботі з фондом в цьому напрямі. Під керівництвом в структурі департаменту функціонує комунальна установа «Міський центр гуманітарної допомоги». В минулому році ми отримали груз гуманітарної допомоги вагою 19 тонн на 17,5 тисяч євро. Це були медичне обладнання в умовах ковіду, воно було передано закладам охорони здоров'я, це там і кроваті були, і інші прилади. А також традиційно отримали різдвяний конвой, це подарунки, які були зібрані на території Германії дітками для діток міста Одеси. 18 тонн в минулому році ми отримали і 9 тисяч таких подарунків, 9 тисяч наших дітей із незахищених верств населення отримали ці подарунки. Продовжується робота з зверненнями громадян, 68 тисяч звернень минулому році було розглянуто, це менше, ніж в
2019 році майже на 25%, але це пов'язано з все ж таки з пандемією і з тим, що на протязі багатого періоду було обмеження в прийомах. Прийоми і на сьогодні ведуться за попереднім записом, і ми почали працювати в віддаленому режимі. Ми приймаємо заяви в будь-якому вигляді, в електронному, через пошту. На кожному фронт-офісі є скриньки. Тому той, хто бажав звернутися, я думаю, що звернувся. І ми на сьогодні маємо перспективи вже на 2021 рік. В першу чергу це розвиток системи надання соціальних послуг, бо в умовах реформування, в умовах децентралізації, ви, мабуть, чули, що створена національна соціальна сервісна служба, яка сьогодні тільки на рівні Києва, до липня місяця повинна бути створена регіональна така служба, і потім вже на рівні міст і районів. І ці служби будуть передані всі функції, що стосуються державних виплат. На рівні громади залишиться для реалізації тільки прийняття заяв на державні виплати, тобто ті фронт-офіси, які були створені, і ми створили їх своєчасно, бо саме через них ми будемо проводити прийом всіх заяв на державні виплати. Тому для соціальної сфери міста Одеси в умовах реформування важливим на перший план виходить система надання саме соціальних послуг. І з 1 лютого цього року ми створили управління по організації надання соціальних послуг. Зараз проводиться робота щодо виявлення всіх суб'єктів, тому що ми комунальні державні знаємо, а не державні, на жаль, суб'єкти, вони ніде не зареєстровані. Тому виявляються сьогодні суб'єкти, які надають соціальні послуги, для того, щоб були внесені в єдиний реєстр, який от з липня розпочне працювати, сьогодні він працює в такому пілотному варіанті. Ми повинні провести вивчення потреб громади в надання соціальних послуг. Якщо послуга базова, їх 17 за законом, вона в обов'язковому порядку повинна надаватися на території громади. Якщо вона не надається, ми можемо проводити закупівлю, і в програмі 600 тисяч передбачено на закупівлю послуг. Ми можемо закуповувати ці послуги в будь-яких установах громадських або недержавних, якщо ці установи, які надають ці послуги, відповідають критеріям надавачів послуг, а також, якщо ці послуги відповідають державним стандартам надання цих послуг. І будемо розвивати систему і сеть тих установ, які будуть надавати послуги. Плануємо відкриття, я вже сказала, додаткового приюту для осіб постраждалих від насильства. Плануємо створити для дітей додаткової послуги денного догляду для дітей, відкрити відділення Центру соціальних служб «Малишкін дом». Ми плануємо продовжувати створювати фронт-офіси в управліннях, бо в нас в Суворовському районі поки що єдине управління, яке не має фронт-офісу. А також на Хімічної 4, там де склади гуманітарного центру, створити централізований пункт прийому, збереження та обробки гуманітарних вантажів для того, щоб збільшити обсяги гуманітарної допомоги, в першу чергу від наших міст-побратимів. І по нашій діяльності, я думаю, що ми всі ті заходи, які були заплановані, вони будуть, сподіваюся, профінансовані по всьому повному обсязі, бо це перебуває на персональному контролі міського голови, і все, що є соціальними виплатами, фінансується в першочерговому порядку. Ну, це так вкратце про роботу. Якщо є питання, будь ласка. Спасибо большое. Вижу руки, буду давати мікрофон, не забувайте представлятися.
Добрий день, телеканал «Репортер». Олена Петрівна, спочатку невелике уточнення. Якщо враховувати кошти державного бюджету, це 1,5 мільярда, і кошти міського бюджету, одесити отримали допомогу на загальну суму більше 2 мільярда гривень? Це загальне фінансування на всі види соціальної підтримки, які називала. Тобто на соціальні виплати державні, на реалізацію міських програм, ще є обласні кошти. Тобто це взагалі всі кошти, які було виділені через департамент, профінансовані через департамент праці та соціальної політики на реалізацію соціальної політики в місті. Це близько 2 мільярда 200 мільйонів? Більше 2 мільярда, так. Добре, друге питання. Ви пояснили динаміку виплат субсидій, а от за пільгами у 2019 році було виплачено на 3 мільйони 300 тисяч гривень більше. Чому так вийшло? Нас менше стало пільговиків, чи змінився якось розрахунок? Ні, розрахунок не змінився, розрахунок пільг, який був, такий і залишився. По пільговикам в нас є, підкреслюю, що людина отримує або пільгу, або субсидію. По-перше, по-друге, є пільговики, які мають право отримувати пільгу з урахуванням доходів. Зростала розмір пенсії, тому деяка кількість пільговиків, які отримали збільшену пенсію, вони втратили на цей період право на отримання пільги. І пакунок малюка. Більше 6 тисяч було видано за минулий рік їх. Так. А ви можете назвати вартість одного пакунку? 5 тисяч гривень. Ці пакунки, вони надходять, вони закуповуються на рівні Міністерства соціальної політики, надходять в нам уже як пакунок. Коли було прийнято рішення, не проведено було закупівля цих пакунків, було прийнято рішення надавати готівкою. От розмір готівки за цей пакунок – це 5 тисяч гривень. Зараз повернулася зміна в законодавство, і зараз ми маємо також можливість видавати ці пакунки. Вони надійшли зараз в область, вони сьогодні є в пологових будинках, і якщо людина, коли виписується із пологового будинку, вона там на цей час не має цього пакунку, вона може звернутися до управління соціального захисту. Ми або видаємо пакунок, або якщо протягом місяця такого пакунка немає, то людина отримує еквівалент 5 тисяч гривень за цей пакунок. Тобто в натуральну допомогу теж можна отримати? Якщо людина виписуються і є пакунки в наявності, вони отримують пакунок. Якщо пакунка нема, то вона звертається до управління соціального захисту із заявою, що на період виписки пакунка не було, довідка з пологового, що пакунок не виданий. І тоді ми, якщо в нас такі пакунки є, надаємо їй пакунок. Якщо протягом місяця з моменту народження дитини такого пакунка немає, бо він не надійшов з Києва, ми не закуповуємо саме ці пакунки, то людина може отримати грошову допомогу, еквівалент 5 тисяч гривень. Дякую. Іван Шевчук, «Одеська життя». Нас цікавить питання надання допомоги людям, що попали в складні життєві обставини. Так. По-перше, скільки людей отримали таку допомогу, угу, кому було відмовлено і з якої причини? Так. Була інформація, що люди погано проінформовані про цю можливість. Чи відповідає вона дійсності і що робиться, якщо відповідає, щоб це виправити? Я зрозуміла. Це всі ті виплати, які передбачаються по міської програмі, вони надаються за особистим зверненням людини. Людина може звернутися або до міського голови, або до депутатів, або до департаменту праці та соціальної політики, до будь-кого. Якщо ми отримуємо звернення, то збираємо відповідний пакет документів і розглядаємо його на піклувальній раді. В минулому році проведено 49 засідань піклувальної ради, на які ми розглянули більше 20 тисяч звернень. 21 746, так, щоб бути точним. І було прийнято рішення про надання цієї допомоги. Загальний обсяг допомоги складає 127 мільйонів. Тобто середньому це десь середній розмір, якщо
поділити на кількість наданих допомог, це десь 6 тисяч гривень. Що стосується відмов, так, 1058 осіб отримали відмову. Причина відмови – це, по-перше, може бути дохід більше, ніж 2 прожиткових, і по положенню це може бути відмовою. Це може бути наявність тих членів сім'ї, які працюють і які не надали документи для розгляду. Це може бути відсутність будь-яких документів, коли людина не надає нам те, що положено по порядку. І може бути таке, що в склад сім'ї входять працюючі непрацездатні, в смислі працездатні непрацюючі особи, які сьогодні повинні працювати. То об'єктивно розглядається кожна справа, і вже в залежності від того, який склад сім'ї, які доходи і на що витрачаються, ну, на що людина просить ці кошти, вже приймається рішення. Є випадки, коли рішення може навіть при наявності тих пунктів, які по положенню дають змогу відмовити, допомога може бути призначена, якщо там є об'єктивні якісь інші обставини. Да? Наприклад, якщо є протиздатна непрацююча особа, да? Але вона, звиняєте, вона або веде аморальний спосіб життя, або взагалі не спілкується зі своїми батьками. Тобто це вже індивідуально приймається рішення. Люди достатньо поінформовані про те, що є така можливість? Ну, враховуючи кількість звернень, то я вважаю, що достатньо. Але є такі випадки, що дійсно є люди, які нікуди ніколи не звертались і, мабуть, і не знають, що така допомога є. Тобто ми таку інформацію завжди, в першу чергу, надаємо громадським організаціям. І зараз працюємо із СМД, із будь-якими спільнотами, які мають членів своїх спілок, да, для того, щоб вони надавали такі роз'яснення. Плюс інформація, яка на сайті міста, ну, через вас. Фінансами ця програма повністю забезпечена? Повністю забезпечена, так. Я ще раз підкреслюю, що фінансування йде по першочерговому порядку, і все, що передбачено в програмі, воно все підкріплено в бюджеті. Тобто в нас нема такого розриву, що в програмі щось залишили, а в бюджеті коштів немає. По соціальним програмам такого не буває. По субсидіях, ви кажете, їх стало менше. Люди стали краще, да, жити, вони стали багатшими? Ні, ні. Ну, по-перше, змінився порядок призначення субсидій, і є певні для одеситів такі незрозумілості. Да? Наприклад, було запроваджено, внесено зміни, і субсидія на сьогодні призначається, виходячи з доходів зареєстрованих на житловій площі, а також членів сім'ї, які не зареєстровані, але є членами сім'ї. Дуже незрозуміло, наприклад, чому там є чоловік, який зареєстрований в іншому місті, проживає, да, ми беремо в дохід тієї сім'ї, ну, людині не зрозуміло. Да? Або є такі ситуації, що зареєстровані члени сім'ї, які живуть вже багато років, іноді навіть за кордоном. Да? А треба їх доходи, треба відомості про них, а їх не можуть надати. То, на жаль, такі випадки є. Добчак Елена, телеканал «Медиаинформ». Скажите, пожалуйста, почему при отсутствии изменений в составе семьи, в уровне дохода и жилищных условиях одному и тому же домохозяйству насчитывают разный размер субсидий в одном отопительном сезоне? Я так не можу сказати. Ви мені дайте конкретні, ми проверимо, чому. Субсидія – це індивідуальна виплата. Вона залежить, в першу чергу, від дохода сім'ї, від складу сім'ї, від площі, які займає сім'я. Тому я думаю, що знайти 2 однакових домогосподарства один в один – це дуже складно. І тому не може бути такого, щоб 2 однакових господарства з повністю однаковими даними отримували різну субсидію. Такого бути не може. Але я ж кажу, там десь є, у когось є член сім'ї працездатний, у когось є в складі сім'ї хтось, може, не працює, у когось є площа одна, у когось інша площа. Тобто,
еще один вопрос. Сегодня премьер-министр заявил, что с 1 марта пересчитают пенсию на 11%. Скажите, вообще у нас в городе есть такая техническая возможность пересчитать ее? Как это будет происходить? Ну, взагалі, це дуже просто. Чому? Тому що всі реєстри, всі бази, вони електронні. Тому пишеться програма для перерахунку, і автоматично робиться перерахунок. А людям потрібно буде куди-то йти? Ні, якщо йде збільшення, яке на рівні держави, наприклад, я не кажу про пенсії, наприклад, про допомоги, да, збільшується прожитковий мінімум, а всі виплати, майже всі, вони прив'язані з прожитковому, то автоматично робиться перерахунок. Автоматично, без звернення людини. Евгений Коган. Елена Петровна, у меня к вам вопрос, раз мы, так сказать, последний вопрос касался цифровизации, то у меня такой вопрос. Между Министерством цифровой трансформации и Министерством социальной политики подписан меморандум о том, что будет внедряться это. Скажите, как эта программа внедряется в Одесском, в городском, ну, в Одессе? Ну, дивіться, то по сьогодні на рівні Одеси, також як і на рівні інших міст, можливість подання в електронному вигляді тих заяв, які Міністерством соціальної політики вже введені або в дію, або окремо є можливість через сайт міністерства подати заяву в електронному вигляді. А в подальшому ми будемо приєднуватися, є такий програмний комплекс «Соціальна громада». От, на сьогодні ми не приєдналися тільки по єдиній причині, що в першу чергу приєднуються ці громади на рівні районів, які сьогодні пройшли реформування і у зв'язку з ліквідацією районів були створені нові управління, нові структури. Найближчим часом ми подамо заявку до Міністерства соціальної політики і приєднаємось до соціальної громади. Це що стосується державних таких програм. Але в місті Одесі вже на протязі 4 років всі наші соціальні структури, ми працюємо на єдиній платформі і вже недавно перейшли на електронний документооборот. Сьогодні всі ті заяви, які надаються на муніципальні виплати, всі документи, вони скануються і зберігаються в електронному вигляді електронній справі людини. При повторному зверненні ми вже не вимагаємо повторно надавати ті документи, які не змінилися і є у нас в електронній папці. А також при зверненні до будь-якої установи може бути надана заява, навіть та, яка не належить до компетенції цієї установи, і в той же, ту же секунду передана до того, хто буде цю заяву відпрацьовувати. Тобто у нас всі соціальні установи і територіальні центри, і наші комунальні установи, і всі районні управління соціальної політики, ми працюємо на єдиній електронній платформі. Ну, це місцеві програми. Державне, сподіваюся, ми все ж таки найближчим часом приєднаємося до соціальної громади, хоча я знаю, що там є проблеми в її сьогодні роботі, вона ще не зовсім доопрацьована. Вона, ну, не в пілотному варіанті, але потребує саме для міст обласного значення там доопрацювання. Скажите, пожалуйста, вот мне кажется, что социальная политика такая очень инерционная система, и, ну, как бы, знаете, сначала возникает потребность, а потом законодательство догоняет, как правило. Ну, да, давайте этот спорный вопрос, я задам вопрос, если можно. В принципі, крім тих 17 услуг, які предусмотрені государством. Ні, це базові, да, їх набагато більше. Да, да. Які в Одесі все-таки, так сказати, специфічні для Одеського міського совету ті услуги, які оказувались в 2020 році? Ну, ми майже всі базові послуги, які перелічені, ми надаємо. Але необхідна не кількість послуг, да, а чи
ці послуги отримують всі, хто їх потребує. Ні, не всі. На жаль, в нас дуже мало місць, наприклад, для підтримувального проживання осіб з психофізичними вадами. В нас дуже мало місць для тих же осіб, які постраждали від насильства. В нас мало місць для мам з дітьми в центрі нашого матері і дитини. От, тому ми сподіваємось, навіть в геріатричному будинку, який в нас є, також є потреба в додаткових послугах, які ми не можемо надати, бо в нас нема місць. Тому ми сподіваємося, що все ж таки той, хто сьогодні на рівні міста надає ці послуги, це не державні наші організації, вони все ж таки будуть нашими партнерами. Ми готові, місто готове платити гроші, якщо ми не спроможні через комунальні установи надати цю послугу, платити за якісну послугу недержавного надавача. Але, на жаль, сьогодні таких надавачів майже нема. Тому треба розвивати саме це направлення. Співпрацю з недержавним сектором для того, щоб система спрацьовувала на 100%. Бо по кількості послуг вони є всі, а по обсягу, на жаль, їх не вистачає. Конкретні питання. Скажіть, будь ласка, чому от із року в рік виникає перед, так сказати, курортним сезоном проблема обустройства пляжів для інвалідів? От, і це загадка. Це загадка. Це ми не розуміємо, кожен рік таке враження, що починається в перший раз. І, мабуть, все ж таки нема чітко закріпленого відповідального за стан пляжу. От зараз, може, все ж таки там руководство змінилося в комунальних тих установах, може, все ж таки вони це будуть вже більш прискіпливо к цьому відноситися. Ну, подивимося, як буде на цей пляжний сезон, бо плани є, і в минулому році кошти потрачені на 11-ту станцію, проте море – це море, да, дійсно, щось було штормами зруйновано, але ж не критично. Ну, тому подивимося, я не можу пояснити цю загадку, чому так. Еще вопрос. Скажите, вы упомянули о том, что получает город гуманитарную помощь от городов-побратимов. Да. В принципе, как работает эта система? Потому что, так сказать, мы какие-то подаем свои заявки, какие-то пожелания высказываем. Да. Каким образом вообще это работает, и чтобы это действительно приносило пользу? Центр гуманитарной допомоги, який працює у нас, вони, якщо, наприклад, звертаються або громадська організація, або будь-яка комунальна установа, або вони бачать, що звертаються люди за якоюсь допомогою, якої нема в наявності. Тоді ми беремо, пишемо листа до міст-побратимів, або до тих донорів, з якими вже працювали, і просимо, що у нас є потреба в таких-то речах. І просимо, якщо є така можливість, то надати таку допомогу гуманітарну. Потім ми в багатьох випадках ми отримуємо допомогу за перевезення, якою платять донори. Тобто в нас не передбачена в бюджеті оплата провезення, але ми вже приймаємо її тут. У нас є сертифіковані склади, тобто ми не сплачуємо за зберігання на період розтаможки цього грузу. Коли донор дає нам таку згоду, що буде вантаж направлений до нас, ми готуємо пакет документів на відповідну або обласну комісію, або комісію Міністерства соціальної політики для признання груза гуманітарним. І ось тоді, коли груз признається гуманітарним, то тільки тоді ми можемо його вже використовувати для цілей, на які ми запрошували. Або для персонального для людей, або для установ комунальних, або для громадських організацій, які дають відповідну заявку, документи і підтвердження, що вони дійсно працюючі і з якою метою вони потребують такої підтримки. Скажите, пожалуйста, неоднократно Державная фискальная служба заявляла о том, что часть конфискованных товаров, как говорится, передается в порядке гуманитарной помощи для... Можете вспомнить в 2020 году подобные примеры?
До нас було одне звернення, проте ті речі, які запропоновувалися, на жаль, ну, вони вже були неможливо було їх вжити. Тому ми відмовились. Минулому році було таке звернення, так. Одне звернення було. І тут мається в виду от фіскальні служби, ну я маю в виду там совместно, тобто либо таможня, либо податкова. Да, ну в першу чергу вони надають ці відомості до області, тобто вони до не напряму на місто, вони це через область повідомляють. І, наверное, крайній вопрос, скажіть, пожалуйста, вообще от в этом направлении существует какой-то интегральный показатель, который бы мог оценить работу органов социальной политики и, как говорится, і як ви, у вас существує, от як горожане оцінюють вашу діяльність? Ну, поки що шляхом опитування. Тобто в нас створена моніторингова група, і шляхом опитування ми питаємо, чи люди задоволені, чи не задоволені. Ну, більшість людей каже, що задоволена. Але ж я думаю, що вона може задоволена тими послугами, які надаються, але обсягом, мабуть, ще не зовсім. Тобто шляхом опитування ми це поки що робимо. Бо визначити якісь критерії там, да, та навіть ну, що кількість звернень – це добре чи погано. Да? З одного ми кажемо, добре, бо люди довіряють і звертаються. А з іншого боку, мабуть, погано, бо люди мають… Є за що, за чим звертатися, то тут такий дуже складний механізм оцінювання цих параметрів. Да? Бо, наприклад, субсидії, коли йшла мова, що в місті Одесі найменша кількість субсидій, то кажуть, так це ж добре, значить люди не потребують, якщо їх мало, да? А кажуть, ні, це погано. Еще, так сказать, дополнительный вопрос. Скажите, перспектива развития такого института, как общественная работа, как вам кажется, это в Одессе, так сказать, приживется, не приживется? И не, ну, кто на протязі багатьох років є. Ну, смотрите. Количество людей, которые, так сказать, принимают в этом участие, количество людей, которые как бы стоят на... Да, і потребують, вона все-таки в розв'язку. Так, ви ж не забувайте, що громадські роботи – це не повна зайнятість, да? Тобто це тимчасова на період, коли людина не може знайти роботу за своєю професією, да? Або та, ту, яку вона потребує, але вона, їй потрібні гроші, вона йде там, на місяць, два, три на ті громадські роботи. Громадські роботи, вони як один із шагів для працевлаштування, але вони не можуть замінити працевлаштування, бо вони виплачують, ну, за роботу на громадських роботах виплачується мінімальна заробітна плата. Ну, сьогодні люди на мінімальну заробітну плату, вони, на жаль, вони ще шукають іншу роботу, яка задовольняла в першу чергу по оплаті. То, як я говорю, цей інститут буде продовжувати, бо для багатьох людей от на перехідний період це є вихід. А вопрос переобучення, так сказати, да? Як город в цій програмі задіяний? Ну, ми через нас ми тільки займаємося шукаємо можливість переобучити осіб, які є учасниками бойових дій в АТО, бо є там державна програма. А перенавчання воно йде через центр зайнятості. Той центр перенавчання, який є сьогодні в місті Одесі, то там він дуже кваліфіковані працівники і дуже гарні умови навчання. То він був в 2014-му, по-моєму, відкритий, на СХ Карабіна. Там і професії, які вони готують, вони дійсно на ринку праці, вони намагаються все ж таки вибрати ті професії, які на ринку праці сьогодні є потреба. Спасибо большое. Недавно Одеса стала ще районним центром. Ці зміни, ця адміністративна реформа, вона якимось чином позначиться на роботі соціальної? Ні, поки що ні, вона не позначилась, бо жодного населеного пункту не було приєднано до міста Одеси. Ми залишилися в тих же рамках територіальних, які були, тому ми тільки стали територіальною громадою міста Одеси. А в подальшому, коли буде національна служба, туди це вплине, бо ми передамо функції державні,
державі, а в нас залишиться тільки на державні функції тільки прийом документів. Тобто ми будемо приймати на рівні громади, а Національна сервісна служба призначати державні виплати. Ну, а з огляду на те, що утворився район? Ні, ніяк, сьогодні ніяк не вплинуло, бо... Якщо б були приєднані якісь населені пункти, тоді ми повинні були забрати всі виплати, які були там, на рівень, ну, департаменту як мінімум. А ніхто не приєднався, тому ми залишилися в тих же рамках. Дякую. Спасибо большое. Я напомню, сегодня в городском пресс-центре Одессита отчет Департамента труда и социальной политики Одесского городского совета о работе в 2020 году. Отчет представила директор департамента Елена Китайская. Спасибо.